Олімпійська чемпіонка Олена Костевич, громадський діяч Валерій Сарана та історик Володимир Коваленко можуть стати почесними громадянами Чернігова. Їхні кандидатури затвердила сьогодні комісія міської ради. Остаточне рішення щодо присвоєння цього звання прийматимуть депутати міської ради. Загалом, цьогоріч на звання почесного громадянина Чернігова шестеро номінантів. Інші троє – бійці, які загинули під час війни на Донбасі. Це Микола Бруй, Денис Чередніченко та Віктор Запека. Обрати одного з бійців члени комісії не змогли. Як вирішили відзначати бійців, дивіться далі у сюжеті Дар'ї Янушкевич. 11 ранку. У міській раді представляють кандидатів на звання почесний громадянин Чернігова. Цього року їх шість. Обрати мають трьох. Першою номінують олімпійську чемпіонку зі стрільби з пневматичного пістолета Олену Костевич. Вона є переможницею, призеркою чемпіонатів світу, чемпіонатів Європи, всесвітніх ігор. Олена здобула вже ліцензію на Олімпійські ігри в Токіо 2020 і буде представляти і нашу державу, і наше місто на цих Олімпійських іграх. Другий номінант – громадський діяч Валерій Сарана. Валерій Юрійович відійшов від нас у кращі святи 26 серпня 2018 минулого року. 15 січня 1939 року Валерій Юрійович Сарана став засновником Чернігівської просвіти. Він взяв активну участь у розбудові нової української держави. Номінують на звання почесний громадянин Чернігова, посмертно й історика Володимира Коваленка. Він помер у жовтні 2016 року. Археолог, історик, громадський діяч. Все своє життя присвятив вивченню, збереженню та популяризації історичних знань про Чернігів та Чернігівщину. Саме за його ініціативою в Чернігівському історичному музеї був створений перший на теренах колишнього СРСР музейний сектор археології. Ще троє номінантів – бійці, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Микола Бруй, Денис Чередніченко і Віктор Запека. Під час першої хвилі мобілізації 15 березня 2014 року пішов до лав Збройних сил України. Проходив службу на посаді гранатометника. Заміну 26 грудня 2014 року. 16 листопада 2014 року озброєні бойовики переправилися через річку Сірський Донець та обстріляли з гранатометів патрульний автомобіль батальйону Чернігів, в якому знаходився Віктор. Денис побачив, як кількох їхніх хлопців накрило лясовим обстрілом. Денис вискочив із бліндажа і почав закидати бійців на кров. Їх порятував, а сам не встиг сховатися. Ми взяли добровольців, які перші загинули, от, і ці, які проживали в місті Чернігові, які от родилися, прожили, робили і загинули, поховані в місті Чернігові. Обрати трьох кандидатів на звання почесний громадянин Чернігова комісія мала з різних галузей діяльності, а тому обрати одного з трьох бійців так і не змогли. Як хлопців, які для нас всі герої, тобто питання не стоїть, чи є вони почесними громадянами Чернігова чи ні. Тут питання, як надати преференцію одному, підтримати і не проголосувати за інших. Питання зняли з розгляду. Вони для нас всі герої. І було прийнято комісією рішення, якщо давати звання почесний громадянин, то усім. Адже за положенням ми можемо лише однієї людині в рік цієї галузі дати це почесне звання. Було прийнято рішення, щоб це питання пройшло громадське обговорення саме з громадських організацій воїнів загиблих, також Ради ветеранів, щоб вони визначилися, чи потрібно вносити зміни положення і тоді всім хлопцям надавати це звання почесний громадянин міста Чернігова або виокремити окреме звання Герой Чернігова. Як відзначать бійців, які загинули на сході держави, у міській раді планують вирішити до вересня, сказала Ольга Хоніч, аби встигнути нагородити до Дня захисника України 14 жовтня. Я вважаю, що повинні всіх нагородити, всіх одновременно, тільки треба подивитися, як це буде. Я маю в виду, дати ли герой города Чернігова, или какой-то именно герой, воин, захисник. Ребята отдали жизнь за этот город тоже. Комісія рекомендувала присвоїти звання почесний громадянин Чернігова Олені Костевич, Валерію Сарані і Володимиру Коваленку. Останніх двох нагородять посмертно. Остаточне рішення прийматимуть депутати на сесії міськради. Дар'я Янушкевич, Костянтин Сіліченко. Новини на ЮА Чернігів.
Людям, яким присвоюється це звання, вручають нагрудний знак «Почесний громадянин Чернігова», диплом і одноразову матеріальну допомогу – понад 41 тисячу гривень. Церемонія нагородження відбудеться до Дня міста 21 вересня.